Нові проєкти та особливе бачення людини – саме це відображається у роботах художника. До нашої студії ми запросили Михайла Новака. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами, що ви зможете показати свої роботи і ті, які є у нашій студії, і ті, які ще ми протягом програми подивимося. Але у вас їх дуже багато і, звичайно, ми розуміємо, що художники усі відображають свою сутність, свій внутрішній світ і хочуть його передати на папір, на полотно, на усе, з чим вони можуть працювати. Пане Михайло, над чим зараз працюєте? Які останні роботи і про що ви хотіли би поділитися з глядачами? Ну, в мене дуже багато напрямків, в яких я працюю. Окрім того, що я працюю в образотворчому мистецтві, я ще викладаю. Викладаю в кіношколі «Контрабас», викладаю в студії анімації. Займаюся з діточками, з малечею, ми робимо мультики. Ще я веду такий проєкт, який має назву «Вечірній малюнок». В цьому закладі ми малюємо оголену натуру. Це потрібно як і студентам, учням, які навчаються в закладах образотворчого мистецтва. І приходять різні люди, і аматори, і фахівці, вже досвідчені, які хочуть просто помалювати з натури, бо не усі мають майстерню, не всі мають змогу малювати у себе там вдома чи десь на роботі. Вони приходять до нас і малюють оголену натуру. Ну, а в своїй творчості я, ну, мені багато чого цікаво. Я працюю і в авангардному мистецтві. Це абстракція, різні експерименти з фактурами мене дуже цікавлять. У ці роботи, що я приніс вам показати, це мене надихнули вінтажні старовинні фотографії. Людина, яка зображена на старих фотографіях, це інший світ. Да? Вони по-іншому мислили, по-іншому відчували. І це мені дуже цікаво. Я досліджую у своїх роботах, беру за основу старовинну фотографію і на її основі роблю свою вже роботу. Дуже виходить виразно, цікаво. Але, знаєте, коли дивишся от ці старовинні фотографії, то ось той навіть колір, навіть спосіб передачі самої емоції, він інший. Він не такий, як зараз. І зараз вже і техніки такої немає, яка могла би передати оту таку, знаєте, старовинну сутність, яка десь там захована далеко. От зараз я дивлюсь на ці глибокі очі, і я розумію, що ви допрацьовували їх вже самостійно, вже окрім тієї фотографії, яка була. Так. Ну, то, що нема такої техніки, я з вами посперечаюся, бо от у нас в місті є Марк Михайлович Мілов, його усі знають, Ігор Богданович Співак, які працюють і аутентичні фотографії, да, з плівкою працюють, саме там щось в фотолабораторії. Ну так, так, є, проявляють. Чаклують, да. Ну, ми звикли до цифрової фотографії. Зараз кожна людина, і дитина, і літні люди всі знімають на мобілку, але це інший язик, це інший формат подачі. А на старовинних фотографіях, да, є ця атмосфера така, і, ну, це інший космос. Да. А оця робота, от, і вона має назву «Поважай обличчя старця». Я її створив, коли вивчав роботи Альтер Ребе, це старий Ребе, один з засновників хасидізму. В нього є дві роботи. «Поважай обличчя старця» і «Вставай, коли бачиш свину». І це дуже глибокі речі. Там в цих роботах є великий досвід і вивчення кабали, там багато шарів. Але в своїй роботі я хотів показати літню людину, яка, ну, там, обличчя, сивина, борода, усе. Людина літня. Але от зверніть увагу, дуже молоді очі. Да? Так. Це людина, яка не втратила жаги до життя. Вони живі і вони передають здивування. Якось дивишся на ці очі, і там немає смутку, немає печалі, немає чогось такого вже завершеного. От коли в такому віці, да, дивишся і розумієш, що людина молода,
то це справді відчувається. Але для того, щоб передати оце, то треба і самому, мабуть, пережити багато чого. Да, я з вами згоден. Я себе старим не почуваю, бо я працюю з молоддю, з малечею. От в кіношколі у мене там маленькі діти, 6-7 років. І коли спілкуюся з молоддю, з діточками, то ніколи старіти. Що найголовніше ви хочете передавати в роботах? Над чим працюєте найбільше? Який посил даєте ви усім людям, які по той бік знаходяться екрану? Ну, я вважаю, ну це моя думка, да? Я вважаю, що художник не повинен копіювати той світ, котрий його оточує. Да? Художник повинен відтворювати те почуття, як він цей світ сприймає. Це важливіше, це от як художник сприймає цей світ, він на картинах його і відтворює. Якщо він його тільки копіює, є такі художники, це непогане, недобре. Ну, це такий підхід. Да? От є такий напрямок, фотореалізм, гіперреалізм. Да? Це навіть більше, ніж фотографія. Вони там вицяцьковують, там, да, там вусики, мурашки роблять, все там, кожну піщинку малюють. Це їхнє бачення світу, але, ну, на мій погляд, це дуже таке синтетичне сприйняття світу, і там все відтворене, але там немає емоцій, да? Художник побачив, і він все зобразив. Там все, але там не вложив не своє... пережив. Да, він не вложив своє почуття. А мені цікаво робити те, що мене збуджує, да, що мене цікавить. Я там подивився фільм, прочитав якусь книгу і якісь думки, да, там виникли, і я це пробую витворювати. А філософія ваших робіт, в чому вона заключається? Просто життя чудове. Оці дві роботи, які внизу, вони теж поєднані між собою. Розкажіть, будь ласка, про них. Ну, це фотографії, які я, ну, знайшов в інтернеті. Є у нас Нурія Бусигіна, може, ви знаєте. Вона і антиквар, і мистецтвознавець, і краєвидець. Да, вона вивчає історію Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра, в неї дуже багато мап, фотографій, і вона мені теж допомагала з фотографіями. Ці люди, вони окремі, да? Но для мене, я їх так звів в пару, да? Це офіцер, який пішов на Першу світову війну, а це його наречена, яка його чекає. І я цю пару побачив так. Я не знаю, хто ці люди, і вони, мабуть, навіть не були знайомі. Але для мене я їх поєднав в таку пару, і є така от зв'язок такий емоційний в них. Прощайтесь, будь ласка, чаєм, пане Михайло. Хотіла ще, знаєте, дізнатися про передачу кольорову. У вас дуже багато різних таких цікавих поєднань кольорових. І, ну, незрозуміло, як ви шукаєте. Вони всі приблизно в одній гамі. От я так, коли бачу ваші роботи, мені здається, що чи ви заздалегідь готуєте фарби, чи як у вас взагалі відбувається сам процес творчий? Ну, якщо подивитися історію мистецтв, то, скажімо, у кожного митця, у кожного художника є свої улюблені кольори. Хоча мене питають, а який ваш улюблений кольор? А я всі кольори полюбляю. Не можна так сказати. А от тут ми зараз бачимо, подивіться, яка яскрава, просто неймовірна робота. І тут філософська дуже. Ми про неї теж поговоримо, про цю з бабами. А от тут ми бачимо вже блакитні кольори. Тобто, знаєте, якось воно все поєднане, але ось тут, наприклад, в студії у нас одна гама, там у вас оцих блакитних багато робіт. Хмари, але вони всі різні. У ці три роботи, які ми зараз бачимо на екрані, вони поєднані також в такий цикл. Я зробив три полотна, ще на черзі ще два.
Значить, це буде... Це останні роботи ваші виходить, так? Ну, вони в процесі. І в мене нема такого, що сів і зробив. Воно якось натхнення прийшло, так, є намір зробити, зробив, відставив. У мене в майстерні дуже багато робіт, котрі я почав, але вони стоять і чекають свого часу. А у ці три роботи вони входять в, ну, цикл, серія, як назвати, повинно бути 5 робіт. Це вони засновані на даосській теорії, що нашим світом керують 5 стихій. Значить, я зробив вогонь, воду і метал. Ну, там зображений не метал, а лід. Ну, це схожі стихії, і вони як поєднані. Ну, по даосській теорії. А ще буде деревина і земля. А як ви будете деревину і землю? От я на ці, да, я над цим зараз міркую, щоб це було, якщо ви бачите, це роботи такі, вони нереалістичні, вони такі напівабстрактні. Фантазійні. Але, да, я хотів передати в них стихію, да, вогонь. Ну, зрозуміло, да, яскравий, вода, червоний, да, такий, вода. І тому, а от з деревиною і землею я зараз працюю, шукаю у ті фактури, ті кольори, які передадуть мій задум. Дуже багато у вас робіт, пов'язаних з думкою, з матеріалізацією чогось неземного, цікавого, особливого. А чи пишете ви звичайні портрети, звичайних людей, без, ну, скажімо так, без особливої фантазійної чи, можливо, такої філософської думки? Просто портрети? Да, портрети треба заробляти на життя. Я роблю... Портрети. Ну, тут для заробітку, так? Да, але, ну, не цікаво робити, знаєте, так, беземоційно. І кожна людина, вона цікава. В кожній людині є своя, як кажуть, да, родзинка. Тому я, коли роблю роботу на замовлення, все рівно мені цікаво передати характер людини, і приходять люди, кажуть, ой, ми хочемо зробити там нашому товаришу, там родичу, ми хочемо зробити подарунок. Ви можете? Можу. Але кажу, ви мені не приносите одну фотографію, приносите багато, щоб я вивчив людину, щоб я побачив, як вона там сердиться, як вона посміхається, яка вона там похмура або весела, да? Різні ракурси з різних боків. І я не просто беру фотографію і перемальовую один в один. Це не цікаво і це буде синтетично. А щоб людина на моєму портреті була жива, щоб і отримала задоволення і та людина, які роблять подарок, і ті, хто дарять, щоб їм теж було приємно. Не тільки так. Ну, звичайно. А ви ж знаєте, на фотографіях часто так буває, що нібито це я, але не зовсім я, так? А так. Художник теж може побачити нібито і ту людину, але вона не так буде відображатися, як ми звикли бачити себе, наприклад, так? Тобто це взагалі дуже відповідальна робота. І художники, коли пишуть, то вони, мабуть, краще б вони своє бачення вкладали, так? Якийсь філософський зміст, тому що можуть не вгадати. В ідеалі краще робити портрет з натури. Ось. Спілкуватися з людиною, дивитися на неї. І от там мій товариш Ігор Богданович Співак, він коли робить фотосесію, він не прийшов, не наклацав, да? Він спілкується, він спробує людину якось розшевелити, да? Бо людина прийшла до фотостудії, вона така зажата, така от. А він така весела людина, ви з ним спілкувалися, да, і він так. Ну так. А от скажіть, будь ласка, якщо художник, наприклад, бачачи людину, він пише її і, ну, швидко ж не вийде, так? Це треба декілька днів писати. Наступного разу людина вже буде іншою. Як ви будете домальовувати, перемальовувати, чи як ви ловите саме той момент, який відображає справжню людину, яка перед вами? Людина – це така многогранна істота, тому не можна брати один, ну, день чи хвилину. Да? А ви створюєте образ з багатьох-багатьох проявлень людини.
Тому образ він ліпиться. От тому і не можна з однієї фотографії зробити гарний портрет. Треба, ну, якнайменше там 5-10 фотографій подивитися, щоб для себе якийсь образ створити, якщо ти не спілкуєшся з людиною вживу. А ну, в ідеалі, коли людина приходить до вас в студію, краще спілкуватися і дивитися на людину, це краще. А от зараз, знаєте, коли час настав швидких знімків, то люди не дуже хочуть і мати якийсь там особливий портрет, але якщо там, скажімо так, це вже забаганка така, це вже розкіш, так, портрет, це вже щось, коли художник попрацював ще із натури, тобто, ну, якось не заведено, колись була така мода. А як ви вважаєте, чи потрібно відновлювати, чи потрібно робити так, щоб люди хотіли мати в себе вдома мистецтва, шматочок хоча б мистецтва, так, щоб люди хотіли мати картину, справжню картину, не просто фотографію, не просто елемент інтер'єру, а щоб це справді було мистецтво. Так, да, я вважаю, що мистецтва от в нашому житті мистецтва дуже мало. Якщо ми візьмемо історію, да, скажімо так, у царські часи, випускник гімназії, він мав більш гуманітарну освіту. Люди знали багато іноземних мов. Вони знали декілька мертвих мов, там латинь, древньогрецький. Вони складали вірші, вони малювали. Обов'язково грали на музичних інструментах, танцювали. І це була гуманітарна освіта. Потім прийшли большевики, їм потрібно було війну робити, промисловість підіймати, наука, то точні ці науки, там науковці потрібні, да, гуманітарії не потрібні. І ця культура у нас потрошечку ушла, да, її не стало. Мистецтво було в Радянському Союзі, але воно ж було дуже ідеологічне, і ви вдома там портрет члена політбюро не повісити і там якогось там міліціонера чи військового там з рушниці. А я був за кордоном, і там є ця культура, вона не втрачена, коли люди, пусть буде маленька картинка там невідомого якогось художника, але вона людині припала до душі, вона їй сподобалась, вона її придбала, людина, і повісила у себе вдома. Ця культура є. А коли люди замовляють портрет, для мене дуже важливо, ну, і цікаво, да? От зараз, да, людина повісила портрет у себе вдома, ну і дивиться, да, в неї ж є діти, потім будуть внуки, правнуки. І як десь там в англійському замку, да, будуть ходити, о, це мій прадід, і він там був такий, сякий, він те-то робив, і те-то робив. Це ж цікаво, це то, що ми поновлюємо традиції. Да? У багатьох народів люди знають своїх предків на багато-багато поколінь назад. А ми в кращому випадку знаємо там. Добре, що збереглися світлини, не у всіх і світлини збереглися, і, так, на жаль, так, це треба мати за основу уявлення про свою родину. І чим більше буде і родина, такого, і країна. І країни, так, то все ми будемо поєднувати і зберігати в себе. Я вам дуже дякую, пане Михайло, за цікаву розповідь, за ваше бачення мистецтва, за те, що ви відновлюєте старі роботи, старі світлини і бачите в них своє вже відображення, бачите оті щирі молоді очі і все інше, що ви сьогодні нам приносили. Михайло Новак, художник, був сьогодні в нашій студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.